До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітаю усіх телеглядачів традиційно у цій порі. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube-канал за пошуком Броди Онлайн. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Спортивні змагання організували у Бродах від луння події. День народження відсвяткував отець Роман Біль. Виставу для діток організували у Народному домі. Про це та інше – далі. 10 та 11 червня у місті Стрий відбулися змагання із пляжного волейболу у рамках комплексних обласних ігор Львівщини в категорії «Дорослі». Участь у змаганнях взяли 20 чоловічих команд та 14 жіночих. Команду Бродівської громади представляли Голубицький Владислав, Гуменюк Василь, Голубицька Вікторія, Кобєлковська Катерина. Попри шалену спеку, а потім нереальні зливи, грім і блискавку та сильних суперників, нашим командам вдалося показати хорошу гру і достойний результат. У Бродах організували цікаві спортивні змагання для дітей. Докладніше у сюжеті. У Бродах для дітей організували цікаві спортивні естафети, веселі ігри та конкурси. У цей день кожен мав змогу гарно провести час. Проведення таких заходів є хорошою традицією і сприяє розвитку спорту та фізичного виховання. Взяти участь в наших веселих стартах, веселих спортивних змаганнях. Долучайтеся, кожен може взяти участь і ніхто не залишиться сьогодні без подарунка, адже сьогодні гарне свято. Початок літа, початок літніх канікул. Давайте будемо проводити цей день весело. Долучайтеся, приходьте, беріть участь в наших змаганнях. Цього дня на стадіон завітало багато малечі, які мали змогу взяти участь у лотереї. Також можна було зіграти у шахмати. Сергій Нікішин, Василина Кудь, телеканал «Броди Онлайн». У неділю 11 червня відбулася остання екзаменаційна катехетична зустріч у дітей, які готувалися до першої святої сповіді та урочистого причастя. Уже цієї неділі, 18 червня, відбудеться одне із найбільших торжеств у їхньому духовному житті. Дякують отцю Роману за науку Божої правди і любові, вкладену у серця наших дітей, усім діткам та їхнім батькам щасливого торжества і свідомого з'єднання з Богом. Наприкінці травня отець Роман Біль відзначив свій день народження. Розділити радість свята вирішила наша знімальна група, яка відправилася у цей день до храму. Увага на екран! Все чесніші очі Романи, братство, сестрицтво, лицарі Колумба, вівтарна дружина, апостольство молитви, катехетична школа і вся церковна громада вітає вас із днем народження! Дякую, ми маємо віжі, ми маємо віддати віддати. У цьому світі ми не обіжі, бо з нами Бог.
Роки, місяці, дні скоро пливуть і минають, а праця, добрі справи та любов, яку ви проявляєте у своєму священстві до Бога, нехай дарують вам многих та благих літ. Просимо у Бога про благословення, підтримку та опіку у вашому подальшому священичому служінні. Нехай Господь за молитвами Пресвятої Богородиці дарує багато радості та міцного здоров'я. Дуже дякую. Завжди ви мені співали устами много літа. Сьогодні співали і душею, і серцем, і устами. Було таке особливе вітання, за яке вам щиро дякую. Тому що ви для мене найдорожчі, бо відчуваєш себе десь далеко від дому, але серце жить тут, і пам'ять, і уявники є цей храм, і ще є щось йде в ньому. Тому я відчуваю вашу любов до мене через ваші молитви. Бо так подумаєш, що мені більше треба, як тої вашої молитви. А через неї Бог дає все. Тому то я такий самий немічний, як ви, людина, і тому то потребую тої підтримки, а її відчуваю. Як я з усім та кожного з вас молюсь, а ви за мене всі. Тому то я щасливий, я вам дякую. І за сьогоднішнє вітання, і далі не перестаю молити Бога, щоб Господь змилувався. Щоб в першу чергу, як чуємо, колись ми не так вітали один одного, тепер чуєш вітання, і щоб була перемога. І дай Боже перемоги. Тому то і я бажаю і молюся разом з вами, щоб настала перемога, щоб прийшов спокій. Від телеканалу «Броди онлайн» ми приєднуємося до усіх вітань. Бажаємо, аби ваша душа завжди залишалася такою чистою і відкритою, як є. Нехай світлий дух віри вас освятить, а Всевишній благословить вашу життєву дорогу. Oh.
перемоги. Слава Ісусу Христу! Сергій Нікишин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал «Броди онлайн». Нова огорожа у селі Бортків. У Андріївському старостинському окрузі триває процес покращення благоустрою. За сприяння селищного голови Романа Форде, за ініціативи старости Мирослави Когут у селі Бортків на території адмінбудинку встановлено оновлену огорожу. Дякуємо місцевому фермеру, депутату селищної ради Володимиру Магеру за допомогу у встановленні огорожі. Цікаву виставу для дітей організували у Бродівському народному домі. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. У народному домі міста Броди було весело. Тут зібралося багато діточок, щоб подивитися цікаву виставу. Дітей у залі було небагато, але кожен із них із захопленням спостерігав за грою аніматорів Діснейленду. Аніматори вистави хотіли показати дітям, що у будь-якій ситуації можна знайти вихід, якщо гарно постаратися. Кожен малюк у цей день із гарним настроєм покинув народний дім. У цей день діти разом із аніматорами вистави змогли врятувати країну мрій від злого Шредера, який хотів її захопити. Діти, друзі, я обіцяю, що більше ніколи мої чари не завадять країні мрій, і я більше ніколи не буду служити злу. Ну що, діти, повіримо? На мене чекають великі перемоги! Сергій Нікишин, Василина Куть, телеканал «Броди онлайн». У селі Балуджин Золочівського району проводиться облаштування благоустрою скверу. Для кожного села дуже важливо, аби не лише були відремонтовані дороги, освітлені вулиці, але й щоб були окультурені території для мешканців. Багато років сільський сквер
у селі Балучин був у занедбаному стані, тому потребував оновлення. На цьому ми завершуємо Броди Ньюз. Щиро дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш Ютуб Броди Онлайн. Та пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!